зараз ми на Половках проїжджаємо ставки. Я не розумію, чому ці ставки перетворили в помийну яму. Я не розумію, чому керівництво міста дозволяє туди скидати всі нечистоти водоканалу, отримуючи від водоканалу хабарі. Ставки, які ми зараз проїхали, можуть бути перлиною нашого міста. Якщо туди буде вкладено необхідні кошти, ми разом з вами зможемо зробити це великим туристичним парком, рекреаційною зоною, де будуть нові кафешки, де буде прекрасна набережна, де будуть прекрасні парки. А ще я хочу там побудувати санаторії, профілакторії для того, щоб відновлювати здоров'я наших з вами батьків, підтримувати молодь, розвивати спорт. Все це ми з вами можемо зробити, але всім цим справам потрібен господар, потрібна вміла рука і потрібно, щоб людина любила полтавців, Полтави і вболівала за те, у якому стані місто. У мене особисто є така мотивація.